Привіт вам, мої любі глядачі! Дякую, що цей прекрасний день ви проводите разом із телеканалом «Центральний». Та хочете дізнатися астрологічний прогноз на день наступний – 12 лютого? Овни, ваше головне завдання – досягти внутрішньої гармонії і рівноваги. Намагайтесь не звертати уваги на усе, що відбувається навколо вас. Тільці зможуть знайти золоту середину у продуктивності роботи і кількості інформації, яка вам потрібна. Постарайтесь її отримати. У близнюків буде вибір – казати, що думаєте, чи думати, що кажете. Це різні речі, і зірки радять обирати другий варіант. Раки, оточуючі, будуть сприймати усі ваші слова і дії в штики. Щоб уникнути непорозумінь, просто не питайте їх думку, а покажіть гідний результат. Леви, у вас немає насправді меж, тільки ви самі їх встановлюєте. А можливостей дуже багато, тому не зловживайте перспективою ставити собі перешкоди. Діви, якщо ви бажаєте виступити соло, підберіть місце і час правильно. Буде дуже прикро, якщо ваш виступ пройде непоміченим. Терезам треба бути дуже обережними. Якщо поведете себе недбало, потім можете дорого заплатити. Вже на початку дня ви побачите попередження. Скорпіонів переповнює ентузіазм. Не дайте нікому задушити його у вас. Тоді ви зробите все намічене і дуже успішно. Стрільці, щоб день був вдалим, вам потрібно піти в басейн, можливо, покупатись в річці, якщо ви морж, або хоча б подовше прийняти душ. Це збільшить ваш енергетичний потенціал. Козероги навчаться насолоджуватись самотністю. Але не застряньте в ній. Якщо довго перебувати наодинці з собою, це може зашкодити здоров'ю. Водолії зіткнуться зі своєю впертістю. Перебороти її зможете тільки, якщо усвідомите, що так ви тільки сильно псуєте стосунки з оточенням. Риби, сьогодні усі будуть такі поступливі, що у вас може народитись підозра, що це не до добра. Даремно хвилюйтесь, краще скористайтесь моментом, доки всі не передумали. А прощаючись, я хочу нагадати, що все залежить саме від вас. І нехай ніякі примхи зірок не псують вашого чудового настрою. А ми з вами зустрінемось вже завтра на телеканалі «Центральний».